мати не рибу, а водку в руках – ось запорука успіху. Бо ж риба, тобто гроші, сьогодні є, а завтра вже й немає. А от водка, тобто посада. Посада може дати значно більше за гроші. Можливості. Є така собі посада – арбітражний керуючий. Багато кому вона ні про що не говорить, а даремно. Виявляється, такі собі арбітражні керуючі можуть запхнути за пояс багатьох нечистих на руку суддів. Вони мають справу з підприємствами, які збанкрутіли. А тут ви самі розумієте – і кредити, і борги, які державі повертати бізнесмени-банкрути, ой, як не хочуть. І цим один з арбітражних керуючих вдало користувався. Просто захмарні гроші. Величезний хабар мав отримати арбітражний керуючий на Київщині. Мені навіть уявити складно цю суму – 600 тисяч доларів від бізнесмена. Його підприємство на Київщині було на стадії банкрутства, а посадовець, що працював на господарський суд Київської області, мав ліквідувати його. Однак за 600 тисяч зелених справу можна повернути й в інший бік. Що вигадав арбітражний керуючий з бізнесменом, пишуть на офіційному сайті прес-служби СБУ. У таку суму вони оцінили допуск бізнесмена до участі в аукціоні з продажу цілісного майнового комплексу підприємства та гарантували перемогу в конкурсі. Я не знаю, як та силовикам вдалося дізнатися про цю схему. Першими взяли працівники СБУ двох спільників. У центрі Києва під час отримання частини хабара 300 тисяч американських доларів. Тим часом теж у столиці був затриманий і арбітражний керуючий, власне, організатор оборудки. Однак про долю хабародавця бізнес Смена нічого не повідомляють. Я, звісно, розумію, Київ – це столиця, найбільші бізнес-угоди укладаються саме тут. Відтак можна припустити, що тут зосереджено найбільше грошей. Але й розміри нелегальних оборудок неймовірні. Силовикам та працівникам Генеральної прокуратури України знову довелось плідно попрацювати. На цей раз вони викрили працівника страхової компанії, який намагався дати хабар посадовцю фонду гарантування вкладників фізичних осіб. Хабар у 10 тисяч доларів був от за що, пояснюють в СБУ. Правоохоронці встановили, що страхова компанія зберігала понад 10 мільйонів гривень на рахунках одного з банків, визнаного неплатоспроможним. Менеджмент компанії звернувся до фонду гарантування з вимогою виплатити ці гроші за механізмом, який протирічить встановленій законодавством процедурі. Від такої пропозиції у фонді гарантування вкладів відмовились, офіційно написавши листа страховикам. Але ті були наполегливими і запропонували вирішити питання з допомогою грошей, простіше кажучи, хабара. Але план провалився. У фонді про пропозицію повідомили силовиків. Співробітники спецслужби затримали представника страхової компанії в Києві під час спроби передачі у відділенні банку першої половини суми хабара. Тим часом у Львівській області було затримано керівника митного посту «Західний». Чоловік намагався дати хабар працівнику внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби. У поліції кажуть, це мав би бути так званий відкат за невтручання в його, так би мовити, роботу. Бо ж той сам на митному посту брав хабарі, а у фіскальній службі теж за гроші мали б закривати на це очі. Сума хабара складала 1300 доларів та 1500 гривень. Що цікаво, це вже не перша спроба дачі хабара. Платіж планувався як щомісячний. До того ж, сума могла змінюватись. Все залежало від кількості хабарів, які отримував службовець на митному пості. Саме в той момент, коли чоловіку передавали хабар, на місце прибули слідчі. Керівника митного посту «Західний» взято на гарячому. Можливо, банально, але за все скоєне рано чи пізно доводиться відповідати. Як бачите, усіх хабарників уже затримано. Тепер лишається сподіватись на справедливість української Феміди. Маю надію, у суді всіх винних буде покарано.